Графік подачі води запроваджений з кількох причин, говорить керівник Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Перше – це та кількість води, яку зараз ми можемо підіймати з річки та подавати із скважин. Чим більше води ми будемо додавати із скважин, тим графік може розширюватись. Але другий нюанс, який впливає на той графік, який ми сьогодні подали, це комендантська година. Як тільки комендантська година буде зменшена, тому ми зможемо цей графік трошки збільшити для того, щоб громадянам було комфортніше в своїх домівках запастись або використовувати цю воду в той час, коли вони знаходяться вдома. Це один з основних об'єктів підприємства «Миколаївводоканал». З цієї зали вода подається до водопровідної системи міста. Наш об'єкт перекачує очищену воду, поступаючу з очисних сооружений. У нас существують дві ветки водоснабження міста. Одна – високого давлення, одна – низького давлення. Ми тут її дохлорируємо і подаємо вже потребителю. Ми обслуговуємо практично весь міст. Кроме Коренихи, там виходить скважини. В залежності від того, наскільки далеко і високо розташовані абоненти, вода подається під високим тиском 2,5 атмосфери або під низьким 0,9 атмосфери. На початку минулого тижня ми попереджали миколаївців про те, що будемо відновлювати водопостачання протягом 7 днів. На жаль, технологічно неможливо це зробити так швидко, як всім нам хотілося. В результаті бойових дій ми вимушені робити водозабір з Буського лиману, а не з Дніпра, як це робилося раніше. Для цієї води потрібно більше часу, щоб її очистити, але за результатом все рівно вона придатна лише для проведення господарсько-побутових потреб. Тобто вживати її ніякому разі не можна. Сьогодні міська мережа утримує до 55 тисяч кубометрів води. З Дніпра утримували у понад два рази більше – до 120 тисяч метрів кубічних. Нам необхідно було заповнити водопровідну мережу, загальна протяжність якої в місті понад 1000 кілометрів. Паралельно з цим городяни користувалися з водою, тому були такі перебої з водою. Знімаючи роботу фахівців водоканалу, ми побачили, який ще фактор може заважати відновленню водопостачання. У каналізаційній мережі опиняються речі, яким місце лише на смітнику. І коли каналізація забивається, ремонтним бригадам додається роботи. Цього разу на вулиці Новосельській. Коли до водопровідної системи повернеться питна вода, генеральний директор Миколаївводоканалу поки сказати не може. Говорить, що це тривалий і вартісний процес. Потрібно його розробити, цей проєкт, розробити спочатку техніко-економічне обґрунтування, далі розробити проєкт, підібрати обладнання, виготовити це обладнання, поставити його, змонтувати, запустити, відтестувати. Дуже-дуже такий довгостривалий період, тому на зараз важко сказати, скільки це може зайняти часу. Але ми над цим питанням працюємо разом з міністерством, разом з нашими іноземними партнерами, для того, щоб якнайшвидше дати питну воду в нашу мережу. Федір Бондар, Анна Тарашевська, Михайло Коваль. Новини на Суспільному. Миколаїв.